Сьогодні ви дізнаєтесь, чому динозаврів 66 мільйонів років тому знищила не сірка, як вважалось раніше, як науковці навчили акумулятор висмоктувати вуглекислий газ просто з повітря, та як у США розробили дрон-невидимку, який буквально зникає під час польоту, і як працює ця технологія. Поїхали! Почнемо з сенсації, яка перевернула науку палеонтологію. Забудьте все, що ви читали у підручниках. Динозаврів знищив не сірчаний газ. Десятиліттями вважали, що гігантський астероїд Чиксоглук під час удару по поверхні Землі випарував колосальні обсяги сірки. Цей газ нібито утворив щільну завісу в атмосфері, викликавши ударну зиму і заморозивши понад 75% всього живого. Проте новий надточний ізотопний аналіз нікелю в глиняному прошарку KPG, головному геологічному сліді цієї катастрофи, змінив усе. Виявилося, що астероїд не належав до рідкісного типу вуглецевих хондритів, первісної речовини часів зародження сонячної системи. А в таких об'ємах сірки та інших легких елементів щонайменше удвічі менше, ніж вважала. Справжнім вбивцею виявився не сірчаний газ, а гігантський стовп дрібного силікатного пилу та сажі від планетарних лісових пожеж, який піднявся в стратосферу і на тривалий час загасив сонячне світло. Стародавня атмосфера була отруйним пилом, але сучасні вчені знайшли спосіб, як очистити наше повітря від сучасних викидів за допомогою технології, яка працює як звичайний акумулятор. Це справжня екологічна інженерія. Дослідники із США створили пристрій, який заряджається електрикою і водночас забирає вуглекислий газ прямо з атмосфери. Зазвичай для уловлювання вуглецю потрібні величезні заводи, високі температури та колосальні витрати енергії. Але команда науковців з Іллінойського університету пішли іншим шляхом. Вони створили електрохімічну комірку на основі солоної води та спеціальних електродів з діоксиду марганцю. Працює це дивовижно просто. Під дією струму розчин спочатку стає лужним і як губка смоктує СО2 безпосередньо з повітря. На наступному етапі реакція змінюється, і пристрій вивільняє вже чистий концентрований вуглекислий газ, готовий до безпечного зберігання або переробки. Цю технологію можна буде використовувати в будь-якій точці планети. Ця розробка може допомогти у боротьбі з кліматичними змінами. Але поки одні вчені дбають про чистоту атмосфери, інші створили апарат, який робить майже невидимим усе, що летить у небі. Мова про дрон, який привертає величезну увагу інженерів та фахівців з аеророзвідки. Подивіться на це. Це не комп'ютерна графіка і не оптичний обман. У США розробили дрон Phantom Twist, який буквально зникає на очах під час польоту. Замість того, щоб використовувати складний камуфляж чи повністю прозорі матеріали, вчені з Північно-Західного університету використали особливості людського зору. Цей БПЛА працює за принципом стильового вентилятора. Його пропелер та весь корпус обертаються в протилежні боки зі швидкістю 25 обертів на секунду. Людське око просто не встигає зафіксувати чіткі контури, і дрон перетворюється на ледь помітну напівпрозору димку, яка повністю зливається з будь-яким фоном. Щоб така обертова конструкція не втрачала баланс у повітрі, штучний інтелект спроєктував і змоделював понад 20 тисяч конфігурацій розташування елементів. За тестами він у 10 разів менш помітний за звичайний квадрокоптер. Поки це лабораторний прототип, але сама концепція малопомітності через рух відкриває абсолютно нові можливості для спостереження та аеророзвідки. Чи має така конструкція перспективи у реальних умовах? Як гадаєте? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски.